Ну а поки в країні все дорожчає, виявляється, національну валюту недооцінюють. Про це свідчать дані індексу Бігмака – всесвітнього показника паритету купівельної спроможності людей. Тобто, звичний нам споживчий кошик замінили на гамбургер. В усьому світі він складається із однакових інгредієнтів, тож його вартість у різних країнах прирівнюють до ціни у Сполучених Штатах. Там, де вона більша, національна валюта вважається переоціненою і навпаки. За останніми даними, найнедооціненішою валютою світу є українська гривня, як не прикро. Гарний на вигляд, смачний та соковитий. Такий для 10-річного Артема улюблений Big Mac. Хлопчик знає, що продукт не надто корисний, але жити без нього не може. Мені мама не дозволяє так часто їсти, але я їбу його щодня, тому що дуже вкусний. А от заступник міського голови Валерій Коровій перевагу надає українському борщеві. Щоправда, зізнається, інколи все ж спокушається американським бутербродом. Але не сьогодні. Цей придбав, аби наглядно пояснити, що таке індекс Бігмака. В усьому світі на прикладі гамбургера визначають рівень економіки країни. Бігмак лише засвідчує в першу чергу паритет купівельної спроможності. Тобто він дає, як отой термометр, яким ми вимірюємо температуру, вона нам засвідчує наш стан, так само оцей. Тому що він найбільш розповсюджений. Тут є ті інгредієнти, які по великому рахунку формують сімейний бюджет, основну частину наших українців. Є борошно, є м'ясо, є овочі, є сир. От точно повністю відповідає конституції. Тож Big Mac використовують як еталон. Його вартість у різних країнах порівнюють з ціною у Сполучених Штатах. Там, де вона вища, валюту вважають переоціненою і навпаки. Ніколи не слышала об этом. Просто продукт питання і все. Економіку країни треба вирівнювати по тому бутерброду, який лежить вдома в сім'ї на столі. От тоді будемо вирівнювати, не вирівнювати, а оцінювати економіку держави. Тут вам за гроші, що хочете, зроблять. Хочете такий бутерброд, вам зроблять. А то, що вдома лежить, ото економіка. Скептично до індексу Бігмаку ставляться і деякі економісти. Та попри все, теорія існує і широко застосовується. За даними журналу «Економіст», на кінець липня переоцінюють свою валюту Норвегія, Швейцарія, Венесуела, Швеція. Недооцінюють Малайзія, Єгипет, Південна Африка, Індія і замикає список Україна. Її національна валюта недооцінена майже на 66%. Отже, долар в Україні мав би коштувати трохи менше 5 гривень. Якщо ми говоримо на сьогоднішній день, що є обмінний курс, бачите, як ми вийшли через Бігмак на обмінний курс, коливається в межах 12,5 гривень за 1 долар. Ми говоримо про те, що в першу чергу українська економічна політика спрямована на сприяння ділової активності, розвитку конкуренції, формування ділового середовища, вона є неефективною. Причини, які призводять до такого здешевлення гривні, Валерій Коровій називає різні. Дефіцит бюджету, невикорінені корупційні схеми та, найголовніше, неспокій в державі. Якщо це подолати, можна вдатись і до наступних кроків, вважає економіст. Спрямовувати дії на підвищення конкурентоспроможності, тобто боротися з любими формами монополізації економіки. Слідуючи, ми повинні познімати будь-які адміністративні бар'єри, які б забороняли бізнесу нормально розвиватися в цій частині. Третє, ми повинні виходити, власне, з того, що держава не повинна зловживати своїм становищем і через фіскальні засоби забирати додану вартість з того ж самого виробника цих бігмаків. Крім того, аби здолати економічну кризу, слід згадати про найбільший потенціал України – родючі чорноземи – і ефективно їх використовувати.